чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Приємно познайомитися з гуртом «Бадмінтон». Ви абсолютні рекордсмени, можна так сказати. 13 мільйонів переглядів вашого хіта «Зая» на Ютубі. Чи доводилося коханкою вам бути? Як в пісні? Доводилося. Доводилося? Да. Ой-ой-ой. Доводилося. Гімн коханкам. У вас завжди дуже епатажні образи. Не завжди в них зручно, м'яко кажучи, правда? Каблучки. Найнезручніші каблучки. Особливо, коли вони на декілька розмірів більше, ніж Настіна нога. Таке в нас було в Чернівцях. Вийшла, одну пісню відспівала в цих каблуках, а потім оділа угі і все, і розірвала зал в угах. А ось так зручно? У спідній білизні майже. Взагалі клас, кайф. Свобода повна, дійсні. І вибере. Для цього потрібно підтримувати ідеальну форму весь час, щоб ось такому прозорому виступати. А я не комплексую. Настя, окрім того, що ви виступаєте у дуеті, виступаєте у гурті, ви ще й автор пісень. І пісня «Мужчина моєї мечти», яку зараз співає Тіна Кароль, це пісня вашого авторства. Чи не шкода віддавати пісні? Це настільки заслужений артист, Тіна, що в її виконанні ця пісня звучить ідеально. Поэтому, ну, вообще не жалею ні о чому. Ну, не думали собі залишити? Бадмінтоном заспівати? Достатньо пісень, які ми можемо собі оставляти, дарити другим, продавати і так далі. Да, ми можемо кожен день хоч писати по пісні, то не проблема. І Тіні Кароль, і кому ще завгодно, і Віктору Павлюку.